Пане Євгенію, доброго вам ранку. Добрий ранок, студія, добрий ранок, глядачі. Сонячно у вас, бо в нас ще такий, знаєте, за вікном морок. Ну, але що ближче до сходу, то швидше сонце сходить. Трошки є. Чи так тихо і прекрасно, як воно у вас на картинці виглядає, довкола вас? Трошки відрізняється картинка, я ж не можу все показувати. Насправді ранок чудовий, тихий, спокійний. Ну а взагалі по всій лінії зіткнення на Східному фронті у нас тяжкі бої. Ми не знаємо, що ви можете нам розказати, та, але з того, що можна, щось дайте якоїсь інформації. Ну, були відбиті спроби ворога просунутися недалеко біля Солидара, біля Спірного, Авдіївський напрямок також складний, ну, весь Авдіївський напрямок зараз дуже складний, Мар'їнку постійно штурмують, хлопці сидять в обороні, молодці, не здають позиції, до останнього захищають. Я нагадаю, Мар'їнка захищається на протязі всього, в принципі, офіційного військового стану в Україні, тобто 9 місяців, доки в нас іде війна. Хлопці там стоять просто як лви, як леви, борються до останнього, але там дуже складно зараз. Тобто ворог активізувався і на Мар'їнці, і вони вже хочуть забрати це місто, а також забрати Бахмут. Бахмут постійно під обстрілами, біля Бахмута йдуть також важкі бої, але ворог, ну, не вдається їм просунутися так, як хотіли. От як від Єгора Фірсова повідомлення пару днів тому, кілька днів тому, та про те, що там навіть навпаки чуть-чуть на одному з напрямків відсунули від Бахмута, тому що вже там підходили до самих околиць міста. Тим не менше, зараз, я так розумію, ситуація залишається складною і під Бахмутом, так. Ну, по всьому напрямку постійно стріляють. Ви знаєте, там я до сих пір не розумію, як так можна. Ми по перехопленням іноді чуємо, коли оркам кажуть, йдіть, там путь вільний, а ми знаємо, що там сидять наші люди. Тобто їх просто на убой відправляють, їх як зайчики вночі відстрелюють наші хлопці. Ну, от така ситуація. Ну, це в них немає інформації, ну, вони ж не спеціально так роблять. Так, вони просто не інформовані, вони вважають, що там ще сіра зона, а там уже в окопах сидять наші хлопці. Ну, тобто тут ситуація так, ну, ситуація неоднозначна. Батальйон «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України гарно себе показав найближчим часом біля цього напрямку. Дуже весело було дивитися на те, як орки по рації кричали, там пацани, вони вже тут. Недавно там хтось з тих російських командирів, тих колишніх там ДНРівців, тобто колишніх громадян України, забув його прізвище, він пояснював, чому там здали якийсь населений пункт. Він казав, що ми там сиділи в підвалах, і в нас там були бійниці, і ми бачили тільки спереду, а вони зайшли з флангів, і наші не чулися, як і наших всіх морпехов взяли в плен. Ну, от така, да, так нечесно воювати, треба воювати лоб-лоб, це по думці росіян, треба йти лоб-лоб, танк на танк. Тобто, коли робиш якісь маневри, вони починають дуже-дуже сильно ругатись, чуть-чуть не плакати і кричати, що так нечесно. Насправді, війна – це не дуже смішно, але, ну, у нас гарний настрій, не знаю, можливо, це із-за такої сонячної погоди. У нас все добре, ми тримаємось, температура класна. Є деякі нюанси, про які не можу зараз в ефірі розповідати. Є класні операції, які плануються на цьому напрямку. Недалеко, ви в найближчий час про це все дізнаєтесь. Взагалі ситуація, ну, от, якщо ви бачили, недалеко біля Лисичанська був збитий вертоліт гвинтокрил Мі-8. Так. Також знаю, що підвозять деяких новомобілізованих на Бахмутський напрямок, тобто недалеко біля Авдіїв, їх висаджують, вони обкатують нову техніку.
Ну, тобто ситуація заключається знову-таки в тому, що більшість мобілізованих, якщо вони не помруть найближчим часом, то вони все-таки хочеш не хочеш, але навчаться і будуть захищатися, оборонятися, захищати своє самоцінне це життя. Тобто ми захищаємо свою територію, свої кордони, а вони будуть все-таки під дулами автомата захищати своє власне життя. Тому хотілося б, щоб війна якомога швидше закінчилась, щоб можна було заборонити якомога більше орків. Тому що якщо ми зараз це не зробимо, то це доведеться робити нашим дітям, нашим внукам. Тому дуже-дуже сильно хотілося, щоб це закінчилося, щоб ми забрали, повернули свої території, які у нас віджали, щоб пан Путін офіційно був, я не знаю, там, страчений, не страчений, суд його чекає однозначно, всі його приспішники повинні бути покарані, те, що вони роблять, це просто... Це якийсь терор, обстрілюють мирне населення, ну я знаю, не тільки там великі города Дніпро, Київ, а й тут прифронтові міста постійно під обстрілами. Тобто, ну, мені не зрозуміла ця тенденція росіян до сих пір. Тобто, за 9 місяців вони навчились відрізняти цивільні об'єкти, там садочки або, я не знаю, там якісь лікарні від військових. Ну, тобто видно, що там військових взагалі не було. Коли достаєш, ну, допомагаєш вивести людей, то розумієш, що там просто знаходились цивільні особи, тобто медики, доктора і тому подібне. Пане Євгені, ви кажете, про що хочеться, щоб ця війна якомога швидше закінчилася. А чи видно вам її закінчення? Так, всім нам повинно її закінчувати. Українці ніколи не зможуть змиритися з тим, що от прийде якийсь хахлий царьок і почне нам диктувати, як нам жити. Я впевнений до останнього, кожен захисник, всі українці це розуміють. Ми не росіяни, ми взагалі не браті, як вони там нас люблять. Полюбляють називати ми однієї крові, ми з вами браті. Не брати вони нам. Їм потрібен цар, їм потрібне рабство, їм потрібен якийсь важкий ошейник і кнут, який буде постійно бити. Нам потрібно закінчувати цю війну, нам потрібно очищати цю землю від тої погані, яка до нас прийшла. І все в нас буде замечательно, все в нас буде чудово. Тому що, ну, Росію треба розвалити на максимальну кількість федерацій. Не знаю, бетонний забор трьохметровий поставити, щоб більше ніяк друзів, братиків і тому подібне. І ті всі росіяни, які зараз тікають за кордон, які зараз не скидають свого царя, буде та ж сама ситуація, яка була в Німеччині під час Другої світової війни. Всі вони такі ж самі преступники. Як воно буде на українській? Злочинці. Всі вони зрадники, так, всі вони також соучасники цієї ситуації, яка відбувається на території України. Тому що вони не зупиняють свою владу. В Росії влада – це є народ. А якщо вони цього не розуміють, ну, то їх прав. А ви знаєте, от вони кажуть, що, мовляв, ну, зупинити цю владу російську неможливо, тому що інакше ти потрапиш до в'язниці, або твоя сім'я буде переслідувана. І що з того, що ти будеш демонструвати якийсь спротив, або якось будеш іти проти системи? Тому Росія, неможливо нічого зробити. Росія каже, що плітю обуха не перешиб'єш. Я не розумію все одно цього. Коли у нас була ситуація на Майдані, коли побили тих же самих студентів, вийшли тисячі людей. У них мільйони. У них ніхто не хоче цього нічого робити. Вони війну не помічали 9 місяців. А коли їх зараз пробують мобілізувати, так вони втікають в другі країни. Так ви ж хотіли цю війну, ви ж там зетки рисували, і ви ж кричали, Росія велика, всіх побідіть. Ну так побіждайте. Ну приходьте сюди, перемагайте. Чого ж ви тоді тікаєте? Ми, захисники, всі захисники розуміють, що країну треба захищати. Треба захищати свої сім'ї. Треба захищати свої домівки. А вони тільки кричати могли. Коли кожного ця війна доторкнулась, коли до кожного постучались з повістками, от тоді вони почали щось думати.
А так вони тільки на словах хороблі. І в других країнах, якщо їх інші країни будуть приймати, вони також там будуть требувати до себе, вимагати до себе якогось відношення. Що якоби от з нами потрібно общатися на російському язикі. Та ніхто не повинен з вами розмовляти на російській мові. Це ви гості, і ви приїхали в другі країни. Також те ж саме у нас. Їх ніхто не притісняв. На території багатьох наших міст і сел розмовляли російською мовою до війни. А зараз навпаки йде зворотня ситуація, що масово люди переходять, де навіть тут, на сході, дуже багато людей перейшло на українську мову. Тому те, що вони роблять, це дуже погано, але це об'єднало націю. Це зробило нас єдиним організмом, єдиним механізмом, який зараз розуміє, що треба об'єднатися. Знаєте, як мурав'ї, мурахи. Коли на мурах нападають, вони об'єднуються і становляться одним таким сплоченим механізмом, який реагує на свого ворога. Да, вони готові іноді померти, захищаючи свою територію, але до останнього будуть, поки останнього мураху не знищать. Ну, нас буде дуже тяжко знищити, тому ми будемо захищати свої кордони, свої домівки і свої сім'ї. Ну, ще українці страшенно працьовиті, ну, і навіть по тих містах, які звільняють з-під гніту російського, видно, як потім заходять якісь служби, які одразу прибирають, лагодять, пробують повернути до більш-менш нормального стану це місто і людей, які в ньому жили. Так, в багатьох містах, які були повернуті під український прапор, повернуті до нас, на наші кордони, вже працюють пошти, вже працює там, не знаю, магазинчики маленькі, ательєшки. Це чудово. Ми коли виїжджаємо, там проїжджаємо це все бачимо. Там, наприклад, користуємося услугами там деяких пошт. Це приємно. Тобто ти розумієш, що країна починає відпрацьовувати інфраструктуру, там транспортну розв'язку. А там дороги деякі під Шаманівою підлатують після обстрілів. Це дуже класно. Тобто ми не стоїмо на місці, ми постійно якось удосконалюємося. І я впевнений, через деякий час Україна буде там серед топових країн Всесвіту, куди люди будуть з'їжджатися і просто, я не знаю, ну дивуватися, як ми живемо. Насправді, у нас прекрасна країна, у нас прекрасна банківська функція, тобто ті ж самі монобанки, приватні, які роблять це через телефон. В Європі все зовсім по-іншому. Там черги треба простояти. Тому ми просто раніше, можливо, цього не цінували. Але зараз почалась війна, ну, багато людей почали це все бачити. Україна – це не то, що європейське, це мега круте місце, де є такі прекрасні люди. І нам потрібно це розуміти, і нам потрібно це захищати, обороняти. У нас прекрасні дівчата, у нас прекрасні чоловіки трудолюбиві. Тобто, ну, ми за це боремось. Ми боремось за те, щоб наші домівки, наші сусіди, знаєте, я так пословиться, там, моя хата з краю, нікого не знаю в Росії. У нас вона не повинна там бути, у нас повинна першим, моя хата з краю, першим ворога зустрічає. Тобто ми об'єднались тим, що навіть черги в військоматах стояли, коли почалась війна. 24 числа в воєнкомат пробитися було неможливо. Коли зброю на обороні роздавали в Києві, це було щось чимось. І ніяких казусів найближчі місяця не було. Тобто, якби хотіли скинути владу, її давно б скинули. Тобто ворог у нас один, ворог зараз Росія. І з цим ворогом треба об'єднуючись боротися, а не устраювати, як починають там, в великих містах устраювати ці політичні програми наші депутати та інші люди. Ну, тобто об'єднуємося, знищуємо одного ворога, а далі вже між собою розберемось, друзі. Зараз саме головне – це збереження нашого суверенітету, наших домівок, наших сімей і знищення нашого ворога, який прийшов сюди зі зброєю в руках. Це саме важливе.